Ось так відбувається збір врожаю пшениці, яку засіяли восени. Вот это режущий апарат. Він його призначення срізати урожай. Мотовило, оце називається, воно направляє на ленти. Ленти подають під шнек, шнек наклонну камеру і далі в ротор вималачується, подається на очистку. Там же відділяється полова від зерна, зерно йде в бункер, солома ззаді комбайна випадає. Сергій Тюфанов – комбайнер, один з п'ятьох людей, які працюють у полі. Каже, через війну багато працівників поїхали або ж вступили до лав ЗСУ, тому роботи побільшало. А чи згодом необхідно також готувати землю до нової посівної? Це ж не тільки зібрати урожай. Зараз ми його зберемо, потім його треба перечистити, підготувати для посіву на наступний рік. Ми ж віримо в те, що ми таке посіємо землю і на наступний рік знову зберемо урожай, що тут у нас це наша земля і ми тут будемо робити. Цьогоріч фермер В'ячеслав Невмержицький засадив 170 гектарів пшениці, 36 гектарів ячменю, 130 гектарів ріпака, 120 соняшника та 140 льону. Розповідає, не весь врожай видався вдалим. Вперше за останні 15 років його зіпсували погодні умови. У нас у Візірці було 20 гектарів горчиці, то вже ми її збирати не будемо, тому що вона і град вибив. Цей рік однозначно, що рік не ріпака, тому що ріпаки в цьому році дають, при тому, що технологію ми не змінювали, ріпаки урожайність мала. Пшеничка добре порадував ячмінь, у мене ще то ячмінь виходить, у нас ячмінь у нас вийшло під 6 тонн. Зараз однією з найголовніших проблем є збут врожаю, адже порти півдня України залишаються заблокованими. Аби отримати якісний врожай, фермер витрачає від 560 до 600 доларів на гектар посіву. Нинішня запропонована ціна за зерно навіть не покриває збитки, каже фермер. Зараз мені в Рені предлагають 500 доларів, я туди його теж мені треба завести. Мені залишиться 400 там доларів, то це, а куди 200 доларів мені, хто мені їх простить, банк мені їх не простить, і так далі. Я вважаю, що 200 доларів положи собі в мінус, це не варіант. На даний час реалізація, це, я рахую, це не логічно. Нелогічно, да. То що це просто, да, хай краще воно, я буду зберігати його. Я надіюсь, що до нового року запрацюють порти, і ми будемо помаленько реалізовувати. Наразі збиральна кампанія озимих культур закінчується в Ізмаїльському, Болградському та Білгород-Дністровському районах. Усіх інших збір врожаю триває. Від початку жнив з 9 червня зернових і зернобобових культур в регіоні обмолотили 318 тисяч гектарів, розповіла директорка департаменту аграрної політики Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова. В минулому році взагалі-то був рекордний врожай за всю історію нашої незалежності, за всі 30 років. І я б хотіла амбіціозно, щоб ми повторили цей рекорд. Але, на жаль, кліматичні зміни кажуть про те, що погодні умови будуть лише погіршуватися. Тому, якщо ми зробимо, як я вже зазначала, 60% від минулорічного показника, для нашого одеського регіону в посушливій зоні це буде дуже великий показник. Незважаючи на проблеми з реалізацією зерна, фермери продовжують готуватися до нової посівної, яка має стартувати 15 серпня. Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.